Кінні змагання зібрали багато фанатів своєї справи, як любителів, так і професіоналів. До сотні учасників з різних куточків країни приїхали до нашого міста, аби продемонструвати свої вміння. У нас і поле європейського стилю, і є де приймати учасників, і готель, і є де приймати коней. А також, благодаря нашим Збройним силам України, ми також можемо, скажімо, не боячись проводити ці змагання, хоч ми і є прифронтова зона. Чомусь в мене так, знаєте, така була такий пункт, типу, що це повинен бути німець, ну тобто німецька порода, і тому обрали Гановера. Ну він мені з першого погляду сподобався, і так сказати, це мій найліпший друг. Анжеліка – харків'янка. Нині живе та тренується у Дніпрі. На початку повномасштабного вторгнення переїхала до нашого міста разом із своїм конем Етапом. Евакуювались під ворожими обстрілами. Конюшня знаходиться на окружній дорозі, туди траса на Білгород, і це було доволі важко зробити, тому це вже робилося трошки пізніше, десь через місяць після повномасштабного вторгнення. Ми дуже хвилювалися, але все ж таки вирішили це зробити, бо потрібно було якось і коня обезпечити від цього всього, і хотілося бути разом з ним. Дніпро на початку війни став прихистком для багатьох коней. Їх везли з різних гарячих точок. З початку війни ми прийняли більше, ніж 350 коней з Харкова, з Донецької області, з Северодонецька, Слов'янська. Вони в нас перестоювали, скажімо, десь півроку це все було. До нас привозили кони, ми їх тут годували, кормили, поїли, і потім вони від'їжджали, їхали далі. Аркадій Глузький приїхав з Київщини. Чоловік – один з найстарших учасників чемпіонату. Називає себе спортсменом-любителем і тепло відгукується про змагання. Не треба ставити життя на паузу. Це моє таке враження зараз. І коли є хоч малейша можливість, хочеться їздити і бачити людей, бачити друзів. Це об'єднує нас. Чемпіонат з кінного спорту проходив 3 дні. Вершники змагалися в різних видах. Дмитру 15 років, каже, найбільше подобається конкур. Це якось більш драйвово, в якомусь сенсі активніше, і мені це більше приносить емоції і насолоди. Переможці та призери чемпіонату отримали кубки та медалі. Дніпрянин Євген Лапа виборов кубок Валерія Залужного. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.